У Вінницькій міській територіальній громаді на обліку перебуває 45 731 внутрішньо переміщена особа. З них 11 856 – це діти. Про це під час регіонального форуму «Інтеграція переселенців на Вінниччині, виклики, рішення та роль Ради ВПО» розповіла директорка Департаменту соціальної політики міської ради Валентина Войткова. Найбільше переселенців Вінниця прийняла із Донецької, Харківської та Київської областей. З початку повномасштабного вторгнення державну допомогу на проживання ВПО було нараховано майже 24 тисячам родин, розповіла під час форуму директорка Департаменту соціальної політики міської ради Валентина Войткова. Для підтримки внутрішньо переміщених осіб з початку повномасштабного вторгнення було створено Вінницький міський центр надання гуманітарної допомоги. Нині він забезпечив харчами, засобами гігієни, одягом та взуттям 24 761 родину, а це понад 43 тисячі осіб.